Найщиріші вітання нашим телеглядачам. До вашої уваги інформаційний випуск новин. З вами у студії Сергій Нікішин і це Броди Ньюс. Ми починаємо. У Бродівській районній раді відбулося засідання бюджетної комісії. Які питання затвердили, а які ні – дивіться у сюжеті. На порядку денному засідання бюджетної комісії було 8 питань, серед яких районного, освітнього, медичного та різного скерування. Об 11-й годині ранку постійна депутатська комісія на чолі з Ігорем Криськівим розпочала роботу. Хто за це, що затвердив такий порядок денний, прошу дані комісії проголосувати? Стартували із питання про затвердження розпоряджень голови Бродівської РДА щодо внесення змін до районного бюджету січня-листопад 2020 року. Про що доповіла присутнім начальник фінуправління Тетяна Мартиш. До бюджету надійшло доходів на суму 174 мільйони 23 тисячі 100. При уточному бюджету 172 мільйони 84 тисячі 400. Або більше бюджетного призначення надійшло коштів на суму 1 938 7 тисяч гривень. Порівняння з відповідним періодом минулого року ріст доходів в цілому по району склав 1%. Тобто дуже мало. Далі доповіли про програму соціального захисту окремих категорій населення Бродівського району на 2020 рік. До прикладу, в цей день голова Бродівської районної державної адміністрації Оксана Прокопець спільно з начальником служби у справах дітей Наталією Богатирьовою вручила ключі та правоустановлюючі документи на квартиру дитині з числа осіб, позбавлених батьківського піклування Юлії Бухті. Одну квартиру ми придбали дівчинці, то сьогодні ми їй вручаємо ключі, все нормально, вже оплачено. Другу квартиру нам не погоджувала обласна комісія, тому що вона була просто стіни, хоча капітальний ремонт зроблений. І ламінат там поставлений, ну гарна квартира, червоні казарми, храпая, чи два, чи чотири, третій поверх. Говорили також про передачу до комунальної власності територіальної громади міста Броди окремих комунальних установ та підприємств, як лікарня, інклюзивно-ресурсний центр та районний народний дім. Міська рада просить, щоб районна рада рішенням сесії передала їм ці підприємства. Так, я розумію? Саме так, адже, як відомо, все перейде у власність територіальної громади. Стояло питання, це ж не майно, а установи. Я вважаю, і ми в комісії на тому зупинилися, що установи ще рано передавати. Установи вони є, будуть передані в район, і район не буде в Польщі. Як складеться доля цих установ, невідомо, адже виділення коштів стоїть під великим знаком питання. Тому в нас щось приймається спочатку віз, а потім задні кінь. Десь так воно. І тому, як сьогодні я рахую, чи буде районна рада займатися медициною другого рівня, це нічого ніхто не знає. Скільки в районній раді буде коштів, це теж ніхто не знає. І я рахую, що сьогодні ОТГ, яке дає лист і просить взяти до себе і готове брати на себе відповідальність, про що то ще можна говорити. Щодо первинної і вторинної ланок медицини висловили свою позицію на комісії також і медики. Тому що взагалі фінансування на протязі 2 років вже йде з Національної служби здоров'я. 2 роки ми фінансуємо первинну ланку з Національної служби, а вже протягом цього року повністю фінансування йде з Національної служби, крім енергоносіїв. Так? Ви додаємо на пільгові рецепти. На пільгові рецепти, на бюджет розвитку, на. Добре, ви мене переконали, це ваша думка. Крім енергоносіїв, ви маєте гроші на все. Ви маєте гроші на все. Нема питань. Бере енергоносії міська рада, не той бере. Я нічого не заперечую. Включили у порядок денний сесії розгляд питання щодо передачі лікарні у власність територіальної громади міста. Члени комісії підтримали це одноголосно. На облаштування операційного блоку та проведення додаткової мережі з постачання кисню вирішили теж шукати кошти. Взяти той мільйон на той оперблок приблизно. Той мільйон теж треба з чого сплатити. Живих коштів має на увазі, не з призначення, з готівки. Ну ви ж нас розумієте.
Проте щодо суми у розмірі 600 тисяч гривень на пільгові рецепти для центральної районної лікарні таких коштів, на жаль, не знайшли. І відмовили виносити це питання, розглядаючи на сесії. Звідки перекинути, куди дати? У нас нема ж тих коштів. Цих коштів нема, просто в наявності. Давайте тоді в робочому порядку, якщо треба буде там навіть четвер, ми перед сесією вам ще проголосували. В п'ятницю, так. Можемо десь вишукати в робочому. Зараз ми тут хіба будемо посидити, порозказувати в результат. Їх нема, нас нема. У нас сьогодні перехідних коштів. Тут треба на камеру, та й все, та й людям доводити. Ну, дозаводьте. А тепер про камеру. Щоправда, не нашу, а районну комунальну телерадіокомпанію «Броди», у якої заборгованість по зарплаті півмільйона гривень. Про це у листі зазначила ТВО голови РКТРК «Броди» Сніжана Демчук. Ми почали заробляти, дякуючи нам, ми почали заробляти близько 20 тисяч ми маємо в місяць, але це майже 10 тисяч іде на оплату послуг «Укртелеком» за оренду вишки і так далі. Ну і єдиний внесок ми сплачували всі місяці, не маючи навіть зарплати, по 17 тисяч. Окрім боргу, потрібно оплатити ще ЄСВ у розмірі 17 тисяч гривень. Але вже, мабуть, штраф наклали, бо треба було оплатити 20 в місяць приблизно. Так. Це є листопад і грудень, це є 40 тисяч. 40 тисяч ЄСВ. То їм пора зараз оплатити ЄСВ, якщо навіть ви вишукаєте якийсь ресурс, то вони закриють борг перед бюджетом, але зарплату, я розумію, не платять. Так? Ну. У нас, дайте, хоче за один місяць зараз зарплату, ну, бо це катастрофа вже. Такої катастрофи особисто на моїй пам'яті не було навіть при попередньому керівнику, адже в загальному заборгованість разом із відпускними для районної ТРК «Броди» сягає півмільйона гривень. Щоб ви перейшли, вам треба без боргів. Скільки треба вам коштів? Ну, це та сума, яку я вказала в листі. Це півмільйона? Це півмільйона з відпускними, бо відпускними. Це якщо повністю закрити все-все. Якщо не закривати грудень, то треба... Ви знаєте, люди в відпусках, певно. Що у вас є, якщо не відгуляли відпустки, люди? По 22 дні ще в кожному залишилося. 36 днів відпустка, по 14 днів відгуляли. Семеро чоловік. Це серйозно. У цей час, коли є незалежне телебачення у Бродах, яке працює для громади, телеканал «Броди онлайн», на дворі пандемія коронавірусу і лікарня, якій необхідно 600 тисяч гривень, виносити питання щодо комунального телебачення як мінімум ницо. Це питання відхилили через брак кворуму. Справа у тім, що там працює Роман Кушніренко, який пише з особистої власної сторінки, з особистих власних фейкових сторінок. Звичайно, різну брехню і мене опускає на Фейсбуці. Я це, по-перше, я як людина, як депутат, я жінка, я того, по-перше, пробачити не можу. Тим більше телебачення на то ніяк не реагує. Це і моя позиція. Висловив свою позицію і голова районної ради Євген Швед, який не розуміє, чому ОТГ не хоче брати до себе районну комунальну ТРК «Броди» з боргами. Невже Євген Васильович думає, що втретє обраний очільник громади і новообрані депутати вкладуть у телевізор 500 тисяч гривень? Так, зрозуміло, можна поставити умову, що ми не беремо такого підприємства. Це є не бюджетне підприємство. Підприємство, яке створене коштом платників податків, і я думаю, щось глибоко переконаний, що 95%, а може і більше, воно створено за кошти окремих територіальних громад, за районного бюджету. Ми його віддаємо готовим, з матеріальною базою, з ремонтом, зі всім, з приладами, і тут ОТГ каже, ні, нам без боргів. Я розумію, склалася ситуація, але давайте ми тоді оцінимо всю балансову вартість даного підприємства, де ми віддаємо, і може тоді, ну я не знаю, хтось, може сам боравний не має телебачення, хтось забере. На думку членів комісії, кошти, яких і так немає, доцільніше скерувати на медицину, а не на комунальне телебачення. Так, цей борг ніхто не закриє. Півмільйона, коли ми маємо ще 600 тисяч по півмільйона. Ну я кажу, що так, ну теж зараз закриває. Людям півмільйона. Але як треба було створювати прогресивне радіо ФМ, ми створювали таке, ну, і районним коштом, не можна сказати, що міська рада не причинялася.
Ну, тут якось треба так. Що ми не дамо? Раз. Що ось ми не вивезли? Ну, Наталію, там ще подати готове. Ну, без рахунку. Ну, що, наприняти рішення про ліквідацію? Я хочу запитати, а взагалі, технічно, це можливо, що потім цей борг ОТГ? Внести зміни до показників і виділити, і профінансувати? Чи як ми? Так, заднім числом, що ОТГ може бути відкрити борг. Розумієте, як? ОТГ може взяти з боргами. Ну, то ж відпустки, то не є борги. А вони відпустка, а вони можуть відказати від тих відпусток? Ні. Заднім числом пан Булишин, мабуть, оформляв ліцензію, через що рік у Бродах взагалі не було телебачення. І тепер хочуть якимось чином покрити борг комунального телебачення у півмільйона гривень з серпня по грудень 2020 року? Серйозно? Це серйозно. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». Цей час, коли районна комунальна телерадіокомпанія потребує 500 тисяч на погашення заборгованості, у селі Станіславчик нашого Бродівського району люди збирають кошти на відновлення стародавньої церкви. Скільки потрібно грошей, аби відновити Божий храм? Дивіться у сюжеті Оксани Караїм. В селі Станіславчик пройшла святкова служба Божа в церкві святого архистратига Михаїла. Відправа в тому старенькому храмі проходить щороку, і цей не став винятком. Після святкової служби відбувся обряд освячення води, яку згодом всі бажаючі мали можливість скуштувати та взяти у свої домівки. Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! Завершилося храмове свято панахидою та промовою настоятеля храму отця Степана. Цей храм може розказати багато, скільки ти закоханих молодих пар дивилися вічі одне в одному впродовж цієї історії і казали, що вони перед Богом люблять одне одного, присягали у своїй вірності. Тут і так само, напевно, кожна людина прибігала, і ваші предки, і ми сьогодні прибігаємо в своїх молитвах. Розділити радість храмового свята прийшло чимало мешканців села. Адже жителі Станіславчика і настоятель храму отець Степан не знає, як складеться подальша доля церкви, яка потребує термінової реставрації. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знаходимося у храмі святого архістратига Михаїла в селі Станіславчик. Саме цей старенький храм, який сьогодні святкує престольний праздник, він саме вже стоїть більше як 220 років, бо є в даних архівних, що саме він був збудований 1799 року. Сьогодні саме цей старенький храм може розповісти про свою історію за тих довгих 220 років. Та історія, яка прийшла, вона саме є тим відбитком того храму, який саме простояв до сьогоднішнього часу. Саме цей храм простояв не одну війну. Тут багато, коли вийти з Божого храму, можна побачити багато обстріляного цього храму, забитого бляшками невеликими. Це є сліди від куль, які перестояв цей святий храм. За розповідями старших людей, в минулому столітті в селі Станіславчик було єврейське містечко, яке під час війни було спалене. І вогонь наблизився до нього, то люди позбігалися, щоб винести все з храму, щоб воно могло бути збережене. Але була запрестольний образ, був Матері Божої неустанної помочі, якого не могли люди зняти. І потім розказують, коли вогонь вже так дуже близько наблизився до церкви, то над церквою прилетіло дуже багато білих голубів, які кружляли над церквою, і вогонь повернувся, і церква залишилася неушкодженою.
і по сьогоднішній день вона стоїть. Храм архистратига Михаїла пережив не одну війну і не одне десятиліття. Але, на жаль, сьогодні він починає руйнуватися. На зараз теперішню долю наших жителів, нашого села Станіславчик, випала нелегка ноша, тому що вони побудували новий храм. Новий храм так само був старенький церковний будинок, де жив священик, і люди мусили побудувати так само і церковний будинок, де колись буде жити священик, і там буде недільна школа в цьому будинку. Але бачимо, що цей храм помаленьку руйнується. Бачимо, що держава не може допомогти нам у цьому. І ми мусимо, бо сказали, що мусимо свої сили знаходити, щоб його ми могли зберегти. Але наше село невеличке. Громада села дуже хоче зберегти храм святого архістратига Михаїла для наступних поколінь. Для цього вже заготовили значну частину матеріалів та неодноразово збирали кошти. Якщо ви вийдете з церкви, ми вже самі люди стараються, бо хочуть, щоб цей храм стояв. Ми вже бачимо, там багато ліса є нарізаного, поскладаного, який сушиться, щоб він тяжкий, коли ми підіймемо на купол, щоб воно могла церква стояти. І тому люди стараються своїми силами, що ми можемо. Але, на жаль, зусиль мешканців села Станіславчик недостатньо, щоб відреставрувати та зберегти храм. Що в першу чергу нам потрібно, якщо, можливо, хтось з підприємців має можливість допомогти нам краном, висотнім краном, щоб можна стрілою було підняти вишку, і тут в куполі в нас в куполі можна було закрити саме ті вікна, які повилітали, і можна було перекрити, щоб голуби не літали і не забруднювали цей храм. Щоб відновити храм, потрібно не лише спецтехніку для робіт на висоті, але й велику суму коштів, яка є непідйомною для жителів села Станіславчик. Робимо, але майстри казали, тут, напевно, десь в районі 2 мільйони гривень потрібно буде, щоб його можна було купол цей поміняти і перекрити. Настоятель храму – отець Степан Лавацький, громада села Станіславчик та команда нашого телеканалу закликає всіх небайдужих, бізнесменів, меценатів, підприємців, депутатів, державних та громадських діячів фінансово допомогти та спільними зусиллями зберегти цей старенький храм святого архістратига Михаїла в селі Станіславчик. Тому звертаюся до всіх людей доброї волі. Якщо ваша ласка, допоможіть нам, щоб ми могли цей храм перекрити і його ще зберегти надовго, щоб не тільки могли люди, які в Станіславчику живуть, молитися, але часто заїжджають люди, по дорозі їдуть, вони заїжджають, щоб пофотографуватися коло цього храму. Не раз просили мене, якщо можете, очі відкрийте, ми зайдемо, помолимося. І щоб ще в цьому храмі могла довго линути молитва. Оскільки храм святого архістратига Михаїла не має свого рахунку, кошти для реставрації храму надсилайте на рахунок нової церкви Пресвятої Богородиці в селі Станіславчик. Вони неодмінно будуть передані та використані лише з метою реставрації старого храму. Реквізити для допомоги зараз на ваших телеекранах. Оксана Караїм, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». А тим часом у Бродах тривають ремонтні роботи спортивного клубу «Сейфа», якому виповнилося 10 років. Про досягнення Роману Єльчаніну розповів старший тренер Микола Федорчук. Увага на екран! 10 років спортивному клубу «Сейфа». За цей період змінилося чимало. І перш за все, це оновлене приміщення. 10 років непреривно тут роботи тривають. Ми бачите, як ви бачите, оновлюємо базу, стараємося зробити більш затишне, комфортне тренування для наших учнів, які тут займаються. Тут займається цільова аудиторія від самих менших, скажімо, до і дуже великих, дуже і старших людей.
Роботи зроблено багато. Усе це власними зусиллями та коштом батьків. Проте були й перемоги у проєктах від Бродівської міської ради. На отримані виграні, як скажемо, гранти ми закуповуємо спортивний інвентар. Цього року ми закупили 2 спортивні груші. Плануємо ще 3 закупити, тобто якби договори укладені, груші шиються, чекаємо поступлення, скажімо так, нашого нового спортивного обладнання. Попри те, що спортклуб розвивається і сьогоднішній результат не порівняти з попередніми роками, у планах ще багато роботи. До прикладу, що потрібно завершити будівельні роботи усередині приміщення та підвищити рівень стелі. Також потрібно переробити електропроводку. В першу чергу, що нам потрібно сюди зробити, це, я вважаю, вентиляційну систему опалення. Тому що коли тут будинок опалювався, тут проходили магістральні труби, і тепла було нам аж забагато. А тепер тепло даємо самі собі під час тренування. Тобто, коли приходиш в зал, перша група приходить, температура градусів зимою градусів 16-17. Вже після їхнього першого тренування тут вже вікна запотівші, дзеркала запотівші, ми піднімаємо температуру. Зараз у спортклубі тренування проходять 5 днів на тиждень. Займаються цього року 4 групи. Це є початкова група. Це є дитяча група, група підлітків і доросла група. Вони займаються 5 днів на тиждень в цьому залі. Але так було не завжди. Коли 10 років тому створювали цей спортклуб, зіштовхнулись із проблемою приміщення. Ми шукали приміщення, але знаєте, з приміщенням тяжко, але ми хотіли своє приміщення. І тоді, якщо не помиляюсь, або Андрій Громяк, або Ігор Ощак, вони були керівниками сектору молоді і спорту, чи тоді вже був відділ молоді і спорту. Вони нас закликали сюди, в це приміщення. В цих 2 приміщення ми прийшли з президентом клубу Олегом Гілевичем. Тут була повна руїна. Оця труба каналізаційна, вона була десь приблизно так, як ви зараз стоїте, ну, на ваш рівень. Рівень підлоги був ще вищий, тобто низькі стелі. Ми подивилися, я кажу, тут неможливо займатися. Ну, що він сказав, президент клубу, каже, так ми зробимо умови. З того часу ми сказали, окей, ми беремо це приміщення в оренду. І з того часу ми почали робити ремонти. Сюди вкладено стільки праці, що, ну, я не знаю, хто ще може стільки долучитися так, щоб, ну, треба любити цю справу, щоб стільки сюди вкласти. Одним словом, ще багато робіт попереду. Роботи дійсно багато, тому що, як ви замітили, ми вийшли тільки з 2 приміщень, і зараз в нас майже на виході тренерська. У нас готовий туалет, але у нас ще лишилися там, є великий зал, де грають теніс, у нас лишився коридор, загальне приміщення, де має бути роздівалка, і це теж, також потрібно робити ремонт, тому що велике значення має це, наскільки великі стелі в приміщенні. Тобто, якщо вони дуже низькі, для тренування воно буде дуже погано, тому що кисень він буде різко під час тренування пропадати, а надходження ще такої примусової вентиляції немає. Тобто, і чим більше буде об'єм повітря, тим краще для тренувань. Також Микола Федорчук розповів і показав на практиці, як можна захистити себе від агресивного нападу. Якщо йде спонтанний, тобто йде напад на вас, ви маєте розірвати дистанцію, в першу чергу. Друге, що маєте зробити, це не чекати цієї атаки. Ви маєте зробити контратаку. Тобто, коли вже бачили першу агресію, розірвали дистанцію, далі все дуже просто. Саме у нас місце, яке ніколи не кричається, це є борода. От в бороду наносимо удар, 13 кг бороду, людина падає. Правду кажуть, що коли робота приносить людині задоволення, це помітно неозброєним оком. Особливо, коли займаєшся улюбленою справою чверть століття. З дитинства, я не скажу, що мене привели в карате фільми, які дивилися, хоча фільми були досить класні. З дитинства було бажання прийти займатися карате. І я ходив довший час повз теперішній соцзахист, коли це був будинок офіцерів. Там проводили тренування Сосновський і Рентолівич, і Михайло Петрович Чингін потім проводив.
І ніяк не наважився записатися. Я записався на бокс, на кікбоксинг, і ну, мені не лежала душа до цього. Я хотів займатися карате. Тобто я прийшов, закохався цим від спорту, і я зрозумів, що це те, що мені потрібно по житті. Тому що завдяки карате, я вам скажу так, у вас з'являється дуже багато знайомих, з'являється дуже багато перспектив, можливостей, навіть тих самих можливостей поїхати, побачити свою країну. Тому що участь на змаганнях, турнірах різного рівня, ми їздимо по всій Україні. І відповідно, що дитина, яка нічим не займається, вона нікуди не поїде. Ну, вивезуть батьків там, під Грецький замок, там, в Олесько завезуть. А десь на схід чи десь в центральну Україну не завезуть. А займаючись спортом, таким як карате, вона має можливість побіздити всю Україну. І близьке, і дальнє зарубіжжя. Що в наші спортсмени це демонстрували, ми побували від, скажімо так, Дніпра до Токіо. Ми об'їздили дуже багато країн, об'їздили багато наших лазен-центрів. Ми об'їздили всю Україну, це точно. Ближнє зарубіжжя ми об'їздили, це точно. Навіть трішки взяли дальнього зарубіжжя. Отож, бажаємо спортивному клубу «Сейфа» процвітання та дякуємо усім, хто долучається до його розвитку. Хотілося подякувати в першу чергу батькам, тому що все, що тут зроблено, це зроблено завдяки батькам, зроблено руками батьків і за кошти батьків. Тому що в нас спортивний клуб, він є ну, не якимось прибутковим, і всі кошти, які надходять в цей клуб, вони залишаються в клубі. Роман Ільчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн». У Бродівському районі трапилася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля «Мазда» та «Газелі». Як так? Дивіться у наступному матеріалі. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись автомобілі «Мазда-6» під керуванням 33-річного іноземця та «Газель», припаркований на узбіччі дороги. Внаслідок зіткнення тілесні ушкодження отримали водій «Мазди» та його пасажир, теж іноземець віком 34 роки. А також водій «Газелі», 30-річний житель Буського району, та його пасажир, мешканець Бродівського району, віком 24 роки. Поліцейські встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди, вирішується питання правової кваліфікації події. 24 і 25 листопада для учнів 3-х і 4-х класів Бродівської гімназії імені Івана Чуча відбулася пізнавальна вікторина з краєзнавства «Знавці рідного краю». Гімназисти демонстрували свої знання з історії Бродівщини і сьогодення, показали свою підготовність, чітко відстоювали свою думку, команди довели, що можуть працювати разом. На цьому ми поки ставимо крапку. Щиро дякуємо вам, що залишаєтеся з «Броди Онлайн». Наша команда вже готує для вас новий випуск. Бережіть своє здоров'я і побачимося зовсім скоро.